Бен Аффлек – не тільки оскароносний актор, продюсер із недавніх пір «Бетмен», він ще й затятий ігроман. Аффлек – це людина-мем. Yeah! Але мало хто знає, який біль ховається за цими мемами. Блекджек, рулетка, покер – це малий з переліків тих забав, які він собі дозволяє. Всі карти на стол. Hello, darkness, my old friend. Одного разу він навіть програв 400 тисяч баксів, всього за одну ніч. Офіціант, рахунок, будь ласка. Fatality. Дженніфер Лопес, він на це сказав, що це всього-навсього вартість однієї її сукні. Оуа. В Лас-Вегасі Аффлека добре знають і навіть забороняли грати в Блек Джек, тому що він шахрай. Він рахував карти, бо не хотів програти останню копійку і піти з чималим кушем. Очко. Він навіть підписав на це свою тещу. Бенні, я за. You can do this, girl. Just like the slots in St. Louis. St. Louis. Маманя, що скаже на це Джей Ло? Ау. А у вільний від зйомок час він навіть сам влаштовує карткові турніри. Hey! Твій турнір, тобі і карти в руки. Отакий от він, Бен Аффлек. Бенні. Очко.